Телеканал КРТ представляє. Розслідування кримінальної справи щодо призначення Петром Порошенком заступника голови служби зовнішньої розвідки Сергія Семочко завершено. Справу передають до суду. Ще вранці запобіжний захід для п'ятого президента столичний Печерський суд обирав втретє. До засідання під стінами вже традиційно зібралися прихильники Порошенка. Дружини Порошенка їх назвали порохоботи і порохоботки. Спочатку повідомляли, що термін розслідування продовжено до 10 жовтня, тож прокуратура просила взяти Порошенка на цей час під варту. І вже по обіді ситуація різко змінилася. Обрання запобіжного заходу стало неактуальним, оскільки справу передають до суду. Дорогі друзі! Перша, маленька, але надзвичайно важлива наша з вами перемога! Ну от є принцип такий у полюванні, ну не можна залишати підранків. Бо тому, що потім тоді в лісі паніка і неможливо далі проводити полювання. Якщо, скажімо, пан Зеленський би хотів, ну, показати, що от власть помінялася, от є корупціонер, я твій вирок, там, хоч виявляється, вирок може бути і виправдальний. І тут, пан Олексій, для чого Зеленський дарує можливості для піару цьому, ну, як дехто вважає, відвертому корупціонеру, цинічному корупціонеру, який наживав не тільки на банальних схемах, а й наживав на війні, тобто на крові, на горі, тобто мародером був. Я так понимаю, и я делал вывод этот еще года полтора назад, даже раньше, когда еще у нас только была президентская кампания, она только-только набирала ход, о том, что, в принципе, должен быть какой-то переходной момент для Петра Алексеевича Порошенко. Его должны выводить из игры, из-под удара. И в данном случае мы видим, что действительно его вывели сначала из-под удара, а сейчас его на этой волне вот этих вот скандальных вызовов в Следственный комитет, хотел сказать, в прокуратуру и так далее, из него делают национального героя для какой-то части населения. То есть прекрасно отработанная схема. А наш народ любит, наш выборец любит стражденных, страждущих. Вот. И на этой же волне в 2013 году, вспоминаем, что у нас происходило, помните, шоколадные войны Российской Федерации против Петра Порошенко и его Рошена? Когда шоколадки не запускал Роскомнадзор в Россию, наши украинские, да, именно рошеновские. Тогда из Петра Алексеевича сделали жертву режима уже, еще и Януковича, потому что Янукович был в сговоре уже на тот момент с Путиным, ну, как нам рассказывали все. И в итоге Петр Алексеевич на той волне, на жалости, так сказать, причем он же хозяйственник, меценат и так далее, он выходит уже как у нас кандидат в президенты. Сейчас повторяется, на мой взгляд, примерно та же самая схема. І Володимир Олександрович, я думаю, здесь грає не последний. Так, ну, я не прихильник. Ну, не лично він, а как бы його окружение. Не прихильник шоколадок Рошен, я їх принципово не вживаю. Вам не рекомендую, хоч це якби не антиреклама. Але, пане Валерію, чому, знову повторюю і вам це питання, чому Зеленський сам губить свій рейтинг тим, що дає можливість персонажам типу Порошенка так відверто глузувати з нього? Це треба його запитати, розумієте? Я довго думав. Це мазохізм політичний якийсь? Ну, я не знаю. Ви розумієте, в мене нема пояснень цьому. Я тут швидше буду солідарний із паном Олексієм, тому що за логікою речей, коли ти логічно думаєш по-політичному, то виходить, що Зеленський підіграє Порошенку. Розумієте, якщо в такий спосіб ти намагаєшся задовольнити запит соціальний на посадку Порошенка, то це шлях в нікуди. Ти повинен сказати... Я казав, підранки не лишаються. Послухайте, ти повинен сказати, друзі, просто вийти і сказати, ми проаналізували цю законодавчу базу 8-го скликання, 7-го, да, були ухвалені такі закони, відповідно до яких корупція була узаконена. Все, ми не можемо його в'язнити. Але з сьогоднішнього дня, але вже рік пройшло, ми повністю змінюємо законодавство, ми змінюємо правоохоронну систему. Щоб ви знали, політична відповідальність, люди ніколи не будуть при владі, ми не будемо їх переслідувати, але ми будемо зробити все по-іншому і буде краще. Де краще? Нема. Оце був би аргумент. А так, коли ви мене запитуєте, ви ж кажете, ви серйозні люди, аналітики, то я вам говорю, як серйозна людина, як аналітик, тому що це пояснити з точки зору аналітики неможливо. Но з другої сторони, був би чоловік, а стаття знайдеться. Тобто, в даному случаї ми говоримо о такому понятті, як... Це не та посадова... Мы говорим сейчас о политической воле.
А воля политическая была заявлена в предвыборную кампанию Зеленского, где он давил, в первую очередь, на то, что він, до речі, мав Порошенко коррупционер. Не політизувати це діло. А спокійно, ти більше дивіться так, як Турчину. Скільки чувак ходив собі на свободі, зараз він же назвався, типу, що він керівник штабу, відповідно, тепер він же теж стає політичною фігурою. 100%. Вспоминайте, опять же, избирательную кампанию президентскую 2019 года. Петр Алексеевич Порошенко, и за ним вот этот шлейф, вот этих активистов, которые бегали с плакатами, там, Голочуки, Голочук, там, это самое, Свинарчук, там, Гладковский, да-да-да. И вот это все. Это же, опять же, играло все в минус Порошенко, я имею в виду в электоральном плане, да, но в плюс, в копилку Зеленского. Дякую.